Про Ілю Муромця та Соловія. Гей у славному та у городі у муромлі, та у тому селі на Карачаєві, гей, то не старий дуб к землі нагинається. Ой то добрий молодець, Іля Муромець, батьку матері уклоняється. Благослови батьку та матір рідна у славний город Київ з'їздити, сонечку, стольно Київському князю Володимиру служити, віри християнської та боронити. Сам на доброго коня сідав, у чисте поле виїжджав, озера річки перепливав, ліс ламав. Під город під чернігів під'їжджав, під городом під Черніговом не ворон чорне небо укриває. Не туман налягає, стоїть сила селенная, Днем від куряви Сонця Красного, Нічю місяця ясного не видати. Стоять три царевичі, морзи погані, татарове, з коршем сили до сорока тисяч, хочуть город Чернігів узяти, всіх у пень рубати, церкви Божі з пускати. Тоді ж то старий козак Ілля Муромець добре дбав, меча в руки брав, почав він гуляти, поганих морзів татарів наїжджати, куди їде, туди вулиця, куди верне, туди провулок. Не стільки сам бив, скільки конем топтав, ні один морза, ні татарин не міг втекти і спастися. Трьох царевичів живими впіймав, словами промовляв. Ей ви, царевичі та царинята, чи мені вас у полон брати, чи мені вам буйні голови з пліч зняти? А то краще їдьте в свої царства та по всьому світу розкажіть, що Свята Русь не пуста стоїть. Що Свято Русь могутні богатирі бережуть. Тут відкриваються ворота у Чернігів город. Виходять чернігівці, низько вклоняються до козака і лімуромця. Словами промовляють Живи то у нашому городі, Чернігові, воєводою, суди, суди, всі по-правильному, всі тобі повинуватись будемо. Старий козак таке промовляє: Не хочу я жити у вас воєводою! Покажіть мені пряму дорогу. У славний стольний Київ город Тоді ж то Чернігівці словами промовляють Ой то то пряма дорога у город Київ, заросла лісами бринськими. Уже тридцять літ простою дорогою в Київ не їжджено. Сидить соловій розбійник на семи дубах, на миль тридцять, ні кінному, ні пішому пропуску немає. Як засвистить соловій по Солов'їному, як закричить він по звіриному, як зашипить по зміїному, так усі трави мурави в'януть, усі квіти обсипаються, а хто близько з людей, так всі мертві лежать. Простою дорогою 500 верств, а дальшою дорогою ціла тисяча. Поклонивсь їм Ілля Муромець та поїхав лісами бринськими. Простою дорогою в славний город Київ. Одною рукою коня тримав, другою рукою дуба рве, дуби рве самі коренисті, та мости мостить. Шлях укладає та все прямо їжий. Як під'їхав він до річки, до самородини, як побачив його соловій розбійник, як засвище він по солов'їному, як закричить по звіриному, як зашепить по зміїному, всі трави мурави в'януть, усі квіти обсипаються. Там під муром тим Іля муромець зітхає, до коня мовляє Невже ж ти, коню мій богатирський, по темних лісах зо мною не з'їжджав, пташиного посвисту не чув? Бере ярий лук, бере стрілу калену, натягнув тятиву шовкову, сам до стріли словами промовляє Лети, моя стріло, калена, вище лісу стоячого, нижче облака ходячого, та попади стріло, в праве око. Як вилетіла стріла вище лісу стоячого, нижче облака ходячого, а попала Соловію в праве око, а вилетіла стріла лівим вухом. Упав соловій зо семи дубів. Та Муромець того придбав. Соловія стрімко в кайдани кував, а до булатного стремення в'язав, сам простою дорогою у город Київ вирушав. Гей, як приїхав Муромець у город у Київ. Приїхав до сонечка князя у широкий двір, ставив коня серед двору княжого. Соловію розбійнику наказував Гляди ж, Соловію, не відступай від доброго коня, бережи ти коня мого богатирського, від мене тобі знай нікуди не втекти. А сам доброму коню наказував Гей, ти, мій добрий коню, богатирський, бережи проклятого Соловія, щоб він не відв'язався від стремення булатного мого. Сам війшов він у палати княжії, Хресто він клав пописаному, поклінто вів по ученому. Вклонявся на чотири сторони сонечку князю з княжною апраксією. Говорить Володимир князь стольнокиївський звідки ля ти славне молодче, з якої землі, якої матері, якого роду племені єси? Промовить Ілля. Єсть я із города із Муромля, із села із Карачаєва. Ілля Муромець та і син Іванович. А приїхав я у стольний город Київ послужити більше князю мій вірою і правдою, оборонять Русь Святою, вірою християнською православною. Говорить тут князь Володимир Стольнокиївський, а якою добре молодше дорогою ти їхав, в стольний город Київ, прямо чи окружною. Промовить Ілля Муромець такі слова сьогодні рано з рідним батьком і ненькою прощавсь на полудні хотілось мені у тебе правувати, а прилучились мені три причини. Що перша причина Чернігів город від облоги виручати, що друга причина на 15 верст мости через річку самородину мостити. А що вже третя причина Соловія розбійника, сімох дубів збивати, у город Київ проводжати, тобі князю гостинця дарувати. Так уже прямою дорогою приїхав я із города Мурамля у славний город Київ князю. Так тут князь Володимир, стольнокиївський, зі своїми князями та боярами виходили вони на широкий двір подивитися на Соловія розбійника, говорить Володимир Князь. Ой ти соловій розбійнику, засвищити по солов'їному, закричити по звіриному, засичити по зміїному, говорить йому соловій розбійник. Ой, князю Володимир Стольнокиївський, не твій я слуга, не у тебе і хліб їв, та зелен винопив, а елі мені розказувать. Так тут промовив Ілля Муромець. «Засвищи соловію на півсвисту, закричити на півкрику, зашипити на півшику. Говорить соловій розбійник. Говорить соловій розбійник. Запечатились мої кроваві рани. Налити мені чару вина зеленого. Так тут налили чару зелен вина на півтора відра. Випив соловій чару зелен вина, як засвище соловій на цілий свист. Як закричить він на повен крик. Як зашипить він на повен шип. Всі трави мурави зов'яли, листя з дерев посипалось, а в князя старимів високих криші зривало. Всі хрустальні скельця повипадали. По всьому городу, по Києву, всі бремені кобили ожеребились. Всі гості на княжому дворі, всі бояри та воєводи, на землі як снопи лежать. Сам князь Володимир Стольнюкиївський по двору кругом біжить, куньвою шубою вкривається, каже Ілья Муромець. Чого ж ти, Соловій розбійнику, мого наказу не послухав? Я ж велів тобі свистіти на півсвисту і кричати на півкрику, шипіти на півшипу, говорить йому соловій розбійник. Уже, либонь, прочував я свій кінець. І тому посвиснув на повний свист, крикнув на повний крик та зашипів на повний шип. Тут старий козак і лямурамець брав Соловія за білі руки. Повів його на поле Куликове та відрубав йому буйну голову. Так з тої пори не стало солов'я розбійника на святій Русі. Тут та славному козаку і Муромцю славу співають, по всім землям, по всім ордам, однині і до віка, а вам на многі літа.